Мінкульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура. Найбільше благо в житті кожної людини – це любов та довіра. Отже, давайте говорити правду один одному для того, щоб здобути і перше, і друге. Добрий вечір. В ефірі програма «Мінкульт», і сьогодні у нас у гостях сестри Тельнюк, але в особі Галини Тельнюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Сестри Тельнюк – вокальний дует сестер Лесі та Галі Тельнюк. Заслужені артистки України, громадські діячі, лауреати конкурсу «Нові імена», двічі лауреати фестивалю «Червона рута», володарки премії імені Василя Стуса. Сестри Тельнюк записали близько 20 альбомів. На початку 2000-х Галя Тельнюк стала автором тексту, а Леся написала музику до вистави «Український буржуазний націоналіст», яку поставили у Національному академічному драматичному театрі імені Заньковицької та кількох обласних театрах. Зараз триває всеукраїнський тур «Тельнюк – наш Шевченко» у супроводі симфонічних оркестрів України. Останній тур, який відбувся, «Наш Шевченко», так? Угу. Ви об'їздили досить багато міст, і в основному це ті речі, які вже відомі, в публіці ви представляли. Можливо, було щось нове? Що користувалось найбільшим попитом? Люди хотіли старих речей чи бажали якихось нових поглядів? Ну, взагалі, ця програма «Наш Шевченко», вона представлена, це наш погляд, наш з Лесею погляд на творчість Тараса Шевченка. Це наш, я б сказала, навіть таке жіноче прочитання. Вся музика Лесі Тельнюк і одна пісня на музику Валентина Сільвестрова. Взагалі, це не з одним симфонічним оркестром тур, а з багатьма симфонічними оркестрами на місцях. З різних міст, з різними, так? Да, в кожному обласному центрі є свій симфонічний оркестр, філармонія або в театрі. Та. І, тобто, ми з цими оркестрами виступаємо. І в цьому є такий от момент об'єднавчий, дуже важливий на сьогоднішній день. І для людей, і для музикантів це те, що програму «Наш Шевченко» зіграли не просто сестри Тельнюк і якийсь там, наприклад, один оркестр, а «Наш Шевченко» об'єднав більше тисячі музикантів. Тому що, якщо говорити, що тур вже ті міста, якими пройшов «Наш Шевченко», а далі він ще продовжується, тому що найближчим часом це буде в Луцьку концерт і у Львові, і далі тур буде продовжуватися восени. Тобто, поки ми не доб'ємо всі обласні центри і всі оркестри України, ми не зупинимося, тому що це в цьому є наша... І наше бажання, і наша відповідальність, і наша велика любов і до Шевченка, і до людей, до всіх нас, до всього українського народу. Як би це не звучало пафосно, я розумію, але воно в цьому є правда. Інакше ми б цього не робили. Ну, я вас слухаю давно дуже. І ви завжди берете такий поетичний матеріал, якщо можна так висловитись, дуже серйозний. Тобто це Стус, це Тичина, це Шевченко, це Райнер Марія Рільке в перекладах на українську мову. Інші українські поети, Богдан Ігор Антонич. Оксана Забужко. Оксана Забужко, безумовно, Ліна Костенко. Ну і багато, я всіх, напевно, не перерахую. Але разом з тим, от ніби по цим повинні, ну, зразу так застерігти глядача, от, дивіться, це дуже серйозний матеріал, ви подумайте, чи вам варто йти. Я, звичайно, трохи згущую фарби. Але насправді завжди аншлаги. Завжди, який би не був зал, величезна кількість дуже різноманітних людей, яких ось ця серйозність ніби матеріалу, вона не відлякує, навпаки, приваблює. Секрет в чому? Він же є у вас, напевно? Ну, мені здається, що секрет взагалі в самих людях і в бажанні людей такого здорового духовного харчування. Тобто, розумієте, фактично весь український народ, який змушують уже роками, десятиліттями харчуватися з такого імперського культурного смітника у вигляді всієї цієї музики, цієї псевдомузики, цієї навали. Власне, здавалося б, що люди вже взагалі
можуть сприймати лише це. А насправді ні, насправді не так. І дивовижним чином відкрилися такі, особливо програма «Наш Шевченко», от у Шевченка настільки могутнє, добре, сильне слово, яке повністю відповідає от ритму сердечному нормальної людини. І от Шевченко, він якраз відповідає оцьому серцебиттю, оцьому ритму. І, власне, тому від Ужгорода, Харків, Одеса, абсолютно різноманітні міста, здавалося б, різні, такий розрив культурний, як нам намагаються нав'язати, що от Шевченко там сприйметься, а там не сприйметься. А виявляється, він сприймається всюди. І я, для мене це були дуже великі відкриття, і для мене, і для Лесі це настільки зал відгукується. От ви не повірите, одразу після першої пісні «Радуйся, Ниво, не политая» на вірш Шевченко відкривається програма, одразу вигуки «Браво» після першої пісні, одразу такий фідбек йде від залу, і така спраглість в тому, що от люди хотіли цього слова, хочуть саме такого слова, і саме це хочуть почути. Звичайно, ми, якби підтримувала ще більше преса і телебачення, і цей, і держава якби більше підтримувала такі проекти, такі, які були, як «Істусове коло», і «Дорога зі скла» на вірші Оксани Забужко, то, звичайно, мені здається, що цей відгук в серцях людей був би ще більшим, тому що люди потребують довіри, так як до телебачення ставляться, як до сакрального такого символу по сьогоднішній день, і довіряють йому, то, звичайно, хочуть бачити тих виконавців, яких вони бачать лише от на сцені, і мало бачать на екрані, так як, наприклад, хотілося б багатьом слухачам. Так, да, це проблема вже багато років. Ну, ви, до речі, про неї завжди говорили, в тому числі як громадський діяч. Бо да, не можна сказати, що ви лише митець, а сестри Тельнюк – це люди, які мають цілком визначену громадянську позицію, навіть політичну позицію, я би сказав. І нещодавно ви знову були серед тих, хто сказав, що цей весь російський попсовий продукт, він знову заполонив всі ефіри. І він не виходив з ефірів, так. Він і був, він, власне, був, так. Ну, пройшло багато різних прес-конференцій після того. Ви бачите перспективу, що можна пробити цей бетон, який встановлений, звичайно, для нашої пісні, популярної і вишуканої в тому числі? Звичайно, в даній ситуації хотілося б говорити мені з позиції лише сестер Тельнюк, лише виконавиці, лише з позиції жінки, матері. Розумієте, тут, звичайно, це питання не до митців, і, звичайно, це питання не до них. Але ми живемо в умовах такої країни, що ми мусимо висловлювати свою думку, ми мусимо боротися, тому що боротися, очевидно, немає кому. І, очевидно, політики, які самі виросли на цьому культурному імперському смітнику, вони, очевидно, думають так по сьогоднішній день. Їм подобається, очевидно, ця музика, очевидно, їм подобається. Вони не вважають, що це якась певна, що це абсолютно закономірно, що це стратегія російська, що це і все ж, скільки, якщо прослідкувати історію України, то ця стратегія не припиняється від початку Радянського Союзу. Тобто спочатку розстріляли, голодом заморили. Фактично, коли у нас хтось, якась журналістка запитала, дуже хороша була розмова після «Стусового кола», вона говорила, хто ваш глядач, от хто ваш слухач, фактично, от програма складна, «Стусове коло». Так, я про це запитував. Хто ваш слухач? І, розумієте, велика частина нашого слухача не народилася по причині розстріляних предків, вони просто навіть не прийшли на цей світ. Частина наших слухачів залякана, заморені голодом їхні предки, тобто їх навіть немає. Оці от порожні стільці, які порожні голоси, в просторі, які звучать і яких ми не чуємо вживу, це голоси кричать з могил і з всесвіту тих людей, які не народилися, які не прийшли в цей світ. Фактично, нація перетворена на таку біомасу, якій можна втюхати все, що завгодно. Їй можна втюхати абсолютно будь-яку музику, будь-які програми, їй можна розважати під час війни, їй можна показувати російські фільми. І ми всі мовчимо і робимо вигляд, що нічого не відбувається. І, власне, оця от
оця от наша культурна капітуляція духовна, яку ми всі прийняли якось так стадно, нам говорять 70 років, що ми стадо. І от і якось всі в цьому інстинкті перебувають весь час. Звичайно, яким чином це пробивати, ну, справді це завдання політиків. Справді це вони повинні вирішувати. Це вони повинні відповідати перед народом. Розумієте, що вони і доводити, що вони навічно в цій країні, що їхні діти навічно в цій країні, що їхні онуки будуть тут жити і будуть тут вчитися, і будуть ходити по цих дорогах неремонтованих там, чи оці от всі деталі різні. А так як вони всі тут тимчасово для того, щоб трошки відмити свого бабла, а в цей час їхні там батьки вже десь на Канарах чи в Ізраїлі, от, а їхні діти будуть вчитися десь поза межами України, то, звичайно, їм все рівно. І так як ми говорили з одним головним продюсером телеканалу, музичного телеканалу, який один з найстрашніших каналів і найгидкіших, власне, музичних каналів, який, власне, знищує всю українську музику, то він відкрито сказав, відкритим текстом, абсолютно не ховаючись і дуже цинічно, і він абсолютно в очі сказав і мені, і Лесі. А це проблеми тих людей, які дивляться цей канал. Це його власний канал. Це проблеми тих людей, які дивляться цей канал. Я своїм дітям забороняю це дивитися, розумієте? Міра цинізму. Уявляєте, який жах? Тобто всі, кому він представляє ці програми, він їх навіть не вважає за людей. Ви в АТО дуже часто виступали і виступаєте. Яка із пісень найбільший відгук ваших там знаходить? Ви з Іваном Ленєм записали ще в 2014 році цю річ, яка... «Повертайся живим». «Повертайся живим», яка у кожного в серці, хто боліває за країну. Напевно, ця пісня, так? Да? Ви знаєте, от як не дивно, ми навіть з акустичним таким форматом, коли ми їздимо далеко і виступаємо перед воїнами, ми Шевченка представляємо, наш Шевченко. Ви знаєте, от найбільше пробиває наш Шевченко. От найбільше пробивають Шевченкові пісні. «Повертайся живим» – так, це вже пісня, яку співає весь зал, і яку ми співаємо всі разом. А от затихання, от таке от справді майже містичне затихання залу відбувається тоді, коли ми виконуємо Шевченка, коли звучить «Все упування моє» і «Мертвим і живим і ненародженим». Тобто от коли вони чують оце от слово, яке абсолютно конкретне, конкретно звернене до кожного з них. «Все упування моє, на тебе і пресвітлий раю, ну, напевно, може в тому числі і тому, що він, всі знають Шевченко, і може багато текстів впізнаваних, ну, принаймні, і мертвим, і живим, і ненародженим. Та не зовсім ми впізнавані, знаєте, все-таки ми але ще... ви не всі впізнавані, знаєте, ще до сих пір же ж ми, все-таки Шевченко має образ радянського поета, розумієте? Він же створений радянською критикою, і фактично його треба видозмінювати, тому що цей страх перед Шевченком і це бажання його якимось чином зробити якесь спеціальне дослідження Шевченка і розсекретити його абсолютну геніальність якимсь чином, її очорнити, зробити споплюжити цю людину. Знову ж таки, від незнання і від страху перед ним. Його не треба боятися. Розумієте, він настільки хороший, добрий і настільки нас всіх любив і в своїй поезії любить і сьогодні, і буде любити завтра, що достатньо тільки відкрити і читати це уважно і з точки зору великого поета, який належить нам. Він належить нам, він належить кожному українцеві, розумієте? Він за нас всіх був розіп'ятий людьми злими. Так і є. От. І власне, він до кожного з нас і звертався. І до нього не треба ставитися так, як до поета, який зійшов з радянських підручників. Ну, молодше покоління, напевно, так і не ставиться. Тут інша, мабуть, загроза, щоб хтось їм не втовкмачив, що та це дуже архаїчне, старе, це неважливо. Давайте щось сучасне, а сучасне воно тільки позанаціональне,
воно настільки глобальне, що не має жодної національної культурницької ознаки. І є такі цілі течії, які місцями досить успішно себе пропагують. Ну, тому що тобто це... молодь повинна Шевченка звичайно, любити. Це, звичайно, вони себе пропагують, і, звичайно, це успішно, тому що це безвідповідально. І це розумієте? Просто. І це просто, так. І, по-перше, безвідповідально, і найпростіше... Найпростіше своє незнання прикрити тим, що ти людина Всесвіту. Тому я нічого не знаю, я не вмію читати, і мені все абсолютно по барабану, тому що я людина Всесвіту. Останній диск ви записали в Канаді, здається, так? Не диск, а пісні, ну все одно, це ж диск, який вийшов. Так, це DVD-проект, який був записаний в Glen Guild Studio. Це один з найкращих залів в Північній Америці, в Торонто. Торонто. І це прекрасний зал, тому що в ньому це знімало канадське телебачення, це одразу йшов і звук, і глядачі, і це найвищі технології, тобто дуже гарно зроблена ця програма. І це, в принципі, програма, це дорога зі скла. На основі цієї програми складають поезії Оксани Забужко. Да. От, але вже там звучить Шевченко, вже тоді вже почався Шевченко у нас в нашій творчості, тому що, власне, наш Шевченко – це є відзеркалення всієї ситуації, яка на Україні розпочалася в 13-14 рік і триває дотепер. А саме, взагалі, початок ще до війни, в вересні місяці, це в жовтні це було в лондонській бібліотеці, коли була ціла програма «Від Шевченко до Забужко», це в лондонській бібліотеці була представлена така програма з нашим тріо віолончелістів, з якими ми записали і в Glen Guild Studio програму, і записали в Лондоні. І, власне, це такі важливі дуже програми, а зараз записана вже минулого року була програма «Наш Шевченко». Це вже як такий підсумок, тому що програма вже була укладена достатньою кількістю пісень, для того, щоб ми вже відчули в собі силу, для того, щоб записати її з симфонічним оркестром, Національним симфонічним оркестром під керуванням Володимира Сіренка, нашого прекрасного диригента і прекрасний оркестр. І це вийшла така, ну, дуже жива програма. Вона записана в режимі Мецо. Це такий європейський формат, міжнародний формат, який впізнаваний, де, власне, так от такі речі записуються саме так. Не в формі там відеокліпів чи зйомок, а от саме в тому режимі, в якому працює сестри Тельнюк. Живе виконання, записано одразу і відзнято на відео. І так зроблена програма «Наш Шевченко». Знову ж таки, Шевченко відкрив стількох людей для нас, які підтримали цей проєкт, які пішли на зустріч, які абсолютно загорілися цією темою. І це було надзвичайно. Ми ще раз побачили цю силу слова, і що Шевченко вміє об'єднати тих людей, з якими, здавалося б, ти ніколи не перетнешся і не знайдеш спільної мови, і на культурних рівнях, якихось пластових, в абсолютно в різних сферах, а виявляється ні. А виявляється знаходиться ні. Виявляється спільна такі, мова. Лише не знаходиться спільна мова, от справді, от з центральними телевізійними каналами і з державною підтримкою, тому що такі проекти, мені здається, вони необхідні людям, і це показують концерти, і це показують концертні зали, які справді заповнені глядачами, вдячними глядачами, для яких Шевченко відкривається по-новому, для яких з'являється надія в житті і в завтрашньому дні. І от, ви знаєте, саме після цієї програми слухачі нам говорять те, чого ніколи не говорили після жодної нашої програми. Вони говорять спасибі за те, що в нас тепер є надія жити далі. Розумієте? Такі, коли тобі говорять це слухачі, яких ти не просто розважив, це справді серйозна програма. Вона і легка, вона і про кохання, вона і така наповнена, але вона не проста, ти під неї не потанцюєш, розумієте? І коли після цього виходять люди абсолютно різного покоління, з різним абсолютно словниковим запасом, розумієте, і різними, ну, з різними акцентами, так би мовити, діалектами в різних куточках нашої великої країни, говорять слова вдячності за надію.
за ту надію, яку дає їм саме, дала саме ця програма і саме цей концерт. Дякую, пані Галина, вам як слухач і як глядач за вашу багатолітню вже творчість. А я нагадаю, що в ефірі була програма «Мінкульт», і сьогодні у нас в гостях був вокальний дует «Сестри Тельнюк» в особі Галини Тельнюк. До зустрічі!